Від медицини до освіти, від видобутку газу до розвитку економіки у кандидатів президенти лічені дні, аби причарувати українських виборців. Що пообіцяли політики, дивіться у нашому щоденному дайджесті. Здорова нація – запорука сильної країни, говорить Олег Ляшко. Він побував на Черкащині, вважає, слід переглянути бюджет і збільшити фінансування медицини. На думку політика, реформа має працювати на людей, а це збільшення зарплат медикам і доступне лікування українцям. Вернути фельдшера в село, вернути лікаря, підняти зарплати, у державному бюджеті передбачити кошти на лікування важких захворювань. Не дай Бог сьогодні онкологія чи що-небудь, людина хоч вішайся, грошей немає. Відновити державний контроль за цінами на ліки, щоб не було втридорога, не гребли народ, обкрадають і продають фальшиві ліки. Кримінальну відповідальність за продаж фальшивих ліків, розширити перелік по програмі «Доступні ліки», щоб ті люди, які отримують невеличкі пенсії, щоб вони могли отримати ці безплатно ліки. Тому я перегляну бюджет, збільшу фінансування медицини, освіти для того, щоб вкладати в здоров'я в людей і в освіту підростаючого покоління. Повністю перейти на американське ядерне паливо і більше виробляти зеленої енергії. Саме так вважає Петро Порошенко, держава стрімко скоротить споживання російського газу. Він на Вінниччині зустрівся з працівниками першого в Україні заводу з виробництва сонячних панелей. Наголосив, кожна збудована сонячна електростанція і навіть сонячна батарея, встановлена на даху будинку, наближає Україну до енергонезалежності. Будемо перше, долучати європейські кошти і добудовувати два енергоблоки атомних. Друге, будемо добудовувати завод про утилізацію ядерного палива. І третє, переходити на американське ядерне паливо. Для чого це робиться? Бо ядерна енергетика найбільш дешева, менше будемо споживати російського газу. А ще ми різко нарощуємо альтернативні джерела енергії. Відновлювані джерела енергії. Які це джерела енергії? Це є вітер і це є сонце. Газ власного видобутку слід спрямовувати на потреби українського населення, вважає Юлія Тимошенко. Вона у Львові на зустрічі з громадою. Політик переконує, українського газу вистачить не тільки для внутрішнього споживання, а й для експорту. Так, Україна стане конкурентноспроможною у світі. Україна як сильний, економічно потужний конкурент в світі нікому не потрібен, крім нас самих. Нам потрібен, іншим – ні. Тому що якщо Україна розправить крила, стане на тверді ноги і реалізує на 100% свій потенціал, в Європі багато кому стане тісно. Сильна і мирна Україна можлива лише з професійною політичною командою, вважає Олександр Вілкул. Масштабний форум у Дніпрі зібрав 4 тисячі людей. Опозиціонер заявив, має фахівців, які піднімуть економіку та справді щось змінять Україні. Ми вибираємо не тільки президента, але й команду. У мене тисячі підписів. Їх зібрали люди за відставку санітарки Супрун. Свідомо президента, вона закриває лікарні, робить медицину повністю платною. Смертність уже в 2 рази перевищає рождаемость. После победы я остановлю это издевательство. Введем страховую медицину. Страховку для детей, пенсионеров и бюджетников будет оплачивать государство. А для работников – предприятие. Будут деньги и на повышение заработных плат врачам, и на новое оборудование, и на улучшение лечения. Оксана Марченко, Анна Бондаренко. Деталі.